Значить, по озеру була така ситуація. Значить, щоб його виділити, КП «Київське інвестиційне агентство» дало довідку в генплан, що тут є. Генплан дав довідку, що тут грунтові води. І на цій інформації депутати прийняли, що тут можна давати ділянку забудови. Але на цій ділянці водойма, яка включена у проєкт і ще до дозволу той довідки з КП «Київплан», як зелена територія. Так от, як зелена, і пройшла вже комісію в Міністерстві екології. Це було влітку 2014 року.